Сьогодні місцеве самоврядування стало основою народовладдя, одним з головних чинників розвитку громадянського суспільства, дієвим інструментом вирішення не лише регіональних, а й загальнодержавних завдань. У цей день святкували своє майбутнє професійне свято і студенти факультету права, публічного управління та національної безпеки Поріського національного університету. Взагалі ми намагалися створити платформу, де студенти спеціальності публічного управління та адміністрування зможуть познайомитися та вислухати представників державної служби, представників муніципальної служби. Ну, мені здається, в нас вийшло. Студентське самоврядування вже давно стало дієвою частиною органів влади. Учні беруть активну участь у забезпеченні якості освіти та управлінні вищими навчальними закладами. Наше студентське самоврядування теж підтримуємо, і приємно спостерігати, що сьогодні є така позитивна динаміка в цьому відношенні. Більше заходів починає проводитись, є на окремих факультетах менше, на окремих більше. Ну, на факультеті права публічного управління нацбезпеки ці процеси більш активно проходять. Привітати студентів з професійним святом прийшли представники місцевої та обласної влади. Кожен з них поділився з молоддю власним досвідом та дав слушні поради. Будьте активними, тому що безпосередньо молодіжна робота, вона полягає у співпраці, так як я сказала. Ми відкриті до співпраці. Будь ласка, якщо у вас є, ми будемо складати план на 2022 рік. Якщо у вас є якісь пропозиції, якщо ви хочете бачити ті чи інші заходи, ми запрошуємо вас. Колишні випускники факультету права, публічного управління та національної безпеки стали успішними спеціалістами у своїй справі та займають високі посади за своєю спеціальністю. Вони сьогодні також завітали на свято та привітали студентів. Ми знаходимося найближче до людей. Ми працюємо безпосередньо з людьми. І дуже важливо знати, хто живе в нашій громаді. Це більше жінок чи більше чоловіків? Це більше дівчаток чи більше хлопчиків? Якого віку? Які в них потреби? Тому що саме на цій основі ми і формуємо політику, формуємо програми. В країні існує чимало програм, які спрямовані саме на надання студентам місць для вдосконалення своїх навиків. Нині потрапити можна навіть на стажування до Верховної Ради України. Це щорічна програма, в якій ви можете брати участь, бо там пріоритетом є молоді люди, та від 18 до 35 років. Багато є студентської молоді, яка проходить це стажування в апараті Верховної Ради України. Воно триває півроку, і що важливо, там є дві можливості: є неповний робочий день і повний робочий день, і є можливість отримати стипендію під час цього стажування. І стажуватися можна в різних напрямах та і в різних комітетах Верховної Ради України. Загалом органи студентського самоврядування сприяють гармонійному розвитку особистості студента, формуванню у нього навичок майбутнього організатора та керівника. Катерина Волкова, Денис Контурський, телеканал СК1.